Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Дені 3D запрошує вас на матч другого туру групи Сі Євро-2016 між командами Північної Ірландії та України. В першому турі українці, на жаль, зазнали поразки, але грали з чинними чемпіонами світу, з німцями 1-0 всього-навсього. І є надія, що північних ірландців ми маємо перемагати. Ми змушені це робити, щоб виходити з групи. Ну і, звичайно, за традицією послухаємо гімни країн. Пролунали гімни країн, і давайте знайомитись зі складами. Північна Ірландія, на воротах МакГоверн. В полі Маклафлін, Еванс, Макколім, Кескарт, Ворд, Бейрд, Норвуд та інші. Україна. П'ятом на воротах в полі Федецький, Хачеріді, Кучер, Морозюк, Коноплянка, Ротен, Степаненко, Гармаш, Ярмоленко та Зозуля. Травмований Шевчук, червона картка у Гусєва і наліво виходить Морозюк. Послаблений у нас склад, але українці змушені вигравати. Як в цьому матчі, так і в наступному з поляками. Ну, побажаємо удачі українцям. І поїхали. Поїхали. Збірна України непогано виглядала зі збірною Німеччини. Побачимо, як це буде з північними ірландцями. Коноплянка, гарна передача, Ротань. Ротань на Зозулю. Норвуд. І що, невже ще одне ушкодження у збірної України? Лаферті. Лаферті подача тут має п'ятов бути першим на м'ячі, але він на досвіді зіграв правильно. Так непомітно, а вже 6 хвилин пройшло. Дуже швидко летить час. Поки що у нас моментів не було. Зозуля мав змогу вийти на ударну позицію, але його там заблокували. Бачу, що все нормально з нашим гравцем. І у Коноплянки забирає м'яч, звичайно ж, свій, звичайно ж, Морозюк. Маклафлін, Норвуд, Даллас. Норвуд на Маклафліна, і ще одна подача. Британський стиль у Північної Ірландії. Навіс флангу, розрахунок на удар головою. У українців поки що нічого не виходить, тому який стиль зрозуміти поки що важко. Все зупиняється дуже швидко. Або чужі забирають, або свої. Коноплянка відбирає, але де Зозуля? Де Зозуля? Центр поля у нас провисає. Ну і одним рухом Маклафлін розвертає одразу двох. Еванс на Ворда. Морозюк збиває. Блокує і правильно робить, тому що там уже проривався хтось з ірландців. Жовта картка. Ну, зрив атаки. Перспективно. І Микола Морозюк, 19-та хвилина. Жовта картка. Розігрують ірландці. І ще один удар. В дальній кут, але не точно. Не можуть поки що зловити свою гру українці. І без шансів. Поки що без шансів.
просто не дають грати, та і самі якось гравці не грають. Нічого особливого Північна Ірландія не робить, щоб так помилятися, щоб не проходити навіть до штрафного майданчика. Ярмоленко. Ярмоленко проходить. Ярмоленко поки що сам. І це пенальті. Ні, штрафний. Штрафний удар встиг. Невже встиг підкат зробити до штрафного майданчика? І що ж, ніякої картки? Ні! Арбітри вражають. Та це пенальті. В штрафному майданчику було порушення правил. Ви подивіться, як від лінії далеко відставляє м'яч арбітр. Та що ж це таке? В штрафному майданчику збивають. По-перше, картки ніякої. Пенальті не дають. Ну, я вражений. Я вражений. 30-та хвилина матчу. У нас небезпечний штрафний удар і треба забивати. Бо я бачу з такими справами далеко не поїдеш. Передача на Морозюка. Морозюк, удар по воротах. Пенальті! Берд грає рукою. Ну, таке враження, що арбітр просто хотів знайти привід. Коноплянка буде пробивати. Таке враження, чому ж не поставити там пенальті, а треба шукати привід? Невже зрозумів свою помилку? Але зараз увага на 11-метрову позначку. Коноплянка, удар, гол! 1-0, перший м'яч збірної України на Євро-2016 забиває Євген Коноплянка з чесно заробленого пенальті. Бейрд, який причудовий гол забив, ворота збірної Польщі. П'ятою зіграв рукою, ну і тут Євген Коноплянка не залишив шансів голкіперу. 1-0. Ну і тепер, звичайно, треба грати в захисті дуже уважно. Бо, як показав вчорашній матч Словаччини та Росії, то командам може знадобитися тільки один момент і можна забивати. За статистикою, не встигли вчора поговорити про це, у словаків було 11 ударів, 9 в створ, жодного голу. У росіян був один удар, один в створ, один гол, але зараз не про це, зараз Коноплянка виходить один на один. Коноплянка, удар по воротах, 2-0, Євген Коноплянка забиває! Дуже швидко ми подвоюємо рахунок. Чудова комбінація. І Україна використовує помилку. Зозуля обікрав одного із захисників. І Коноплянка просто вийшов і пробив. Таке враження навіть з носка. Ні, все-таки з підйому. І чітко в ближній кут Євген Коноплянка. Дубль в сьогоднішньому матчі. 2-0. Українська збірна веде. Веде в цьому матчі. Насуплений Євген Коноплянка. А тут уже радий. От так от. Такі емоції за кілька секунд. 2-0. Непогано. На велодромі граємо. Ірландці зараз повинні бути трошки загублені на цьому полі. І треба це використати. Маклафлін. Дейвіс, Маклафлін, і тут чітко Хачеріді, але вибити не може. Коноплянка, передача, Ротань, Коноплянка. Коноплянка непогано проходив, але Берд у нього м'яч таки забрав. Ротань, ні, це Гармаш, ну Гармаш без жовтої картки, це був би не Гармаш. Головне, щоб не червона, бо від цього арбітра можна чекати чого завгодно. Начебто, поки що, ні, все нормально. Не потягнувся в задній карман, в задню кишеню і жовту картку. Ох, якась пізна реакція Гармаша буває. Дійшло.
5 хвилин, додав арбітер. Ну, не встиг, не влучив в м'яч. Це навіть отой рудий запасний бачив Північної Ірландії. Ну і капітан британців Девіс буде виконувати штрафний. Зараз не пропустити наприкінці першого тайму. І п'ято виходить. І все. Все. Перший тайм закінчується 2-0. Україна поки що попереду. Євген Коноплянка зробив дубль. Його якраз ведуть режисери трансляції. Перший гол з пенальті, другий гол використали помилку Північної Ірландії. І поки що 2-0. Перерва. Відпочинемо, готуємось до другого тайму. Дві заміни робить український тренер в перерві. Сидорчук та Рибалка виходять. Гармаша і Ротаня змінює тренер, щоб освіжити центр поля, бо зараз дуже важливо в центрі ламати атаки Північної Ірландії. Можна було б, звичайно, змінити ще Морозюка, але якби ж був хтось. На заміні є Пилявський, але Пилявський поки добіжить, то, мабуть, вже і ірландці встигнуть зрівняти рахунок. Даллас. Сидорчук, непогано. Рибалка. І хотів вивести Зозулю на оперативний простір. Не вийшло. Маклафлін. Еванс. Знову Маклафлін. Ірландці лише одного разу вдарили по воротах. Не точно вдарили. Українці мають 3 удари за перший тайм. І поки що 2-0. Даллас проходить і навішує. П'ятов контролює. Андрій П'ятов поки що все контролює. Євген Коноплянка. 2 удари, 2 голи. Зараз повторять нам один з забитих. І це другий м'яч. Зозуля. Зозуля відібрав у захисника, віддав один на один Коноплянці. Коноплянка вже не дав шансу ірландцям себе наздогнати. Федецький. Чи не перші рази він з м'ячем в сьогоднішньому поєдинку. Коноплянка. Помиляється. Девіс. Пас п'ятою. Норвуд. І Степаненко. Який же класний підкат від Степаненка. Сидорчук. Степаненко. І тут є Ярмоленко. Розганяється Ярмоленко, але якось сил вже немає. Проходить. Штрафний майданчик і чомусь летить в підкат. Але буде начебто кутовий. Заміни у Північної Ірландії. Корі Еванс та Ліам Бойс виходить замість Норвуда та Лаферті. 63-я хвилина. Є ще час у ірландців, щоб зрівняти рахунок, але звичайно, маємо надію, що все хоча б так і закінчиться. А то ще українці заб'ють один. Кутовий. Євген Коноплянка буде подавати. Є у нас високі гравці. Але розігрує зі Степаненком. Зозуля. Удар по воротах. МакГоверн. Сидорчук прикриває корпусом. Віддає Ярмоленко. Морозюк. Удар по воротах. І над поперечиною Морозюк. Непогано. Вже не перший раз пробиває Морозюк. Вимушено. Він вийшов. Нагадаю, у Шевчука ушкодження. У Гусєва червона картка. Ну, Морозюк також претендент на червону картку. Будемо найгрубішою командою, якщо здобудемо. Хоча Уельс. Уельс може також претендувати на це. Маклафлін. Поганий прийом.
І остання заміна у ірландців – Ніел Макгін. 20 хвилин залишається, Україна виграє 2-0. І поки що не дає шансів Північній Ірландії. Ох, Сидорчук. Сидорчук дуже погано приймає. Еванс. Еванс уже в нападі. Значить, вже ризикує. Ірландський тренер вже кличе всіх в напад. Сидорчук. У Степаненка пас не виходить. Тут вдвох. Затискають вдвох. Заборились. Та що з українцями? Подача. Ворд. Девіс. Удар. Ну тут П'ятов. Прикривав Кучер і П'ятов. Також прикрив ближній кут. Дивіться, не дають нормально викинути Андрію П'ятову. Сидорчук. Ярмоленко. І Зозуля має обганяти. Обігнав, але подати не зміг на Євгена Коноплянку. Якось сумбурно все пішло. 10 хвилин. Треба тримати цей рахунок. Північна Ірландія, звичайно, хоче забити, але не треба давати їм шансів взагалі. Штрафний удар таки призначає. Арбітр далеко вже втік. Українець і вирішив свиснути. Арбітр загубив момент. Так вирішив арбітр. І Ярмоленко буде подавати чи віддавати комусь під удар. Євген Коноплянка поки що, дивіться, вибігає. Головне, щоб не почули нас північні ірландці. І Коноплянка, удар по воротах! Стійка! По-моєму, ще й голкіпер зреагував. Так, зреагував голкіпер. Подивіться, який удар, а чому ж з лівої? І в стійку. Євген Коноплянка міг зробити хет-трик, і це був би третій хет-трик на цьому Євро. Нагадаю, що Сокол Цикалєші та Шкода робили вже по хет-трику. Ну і пора навішувати. Все-таки розігрували, ірландці вже звикли. І тепер навіс! І гол! Рибалка 3-0 на 85-й хвилині! Помилка на виході і Рибалка, вийшовши на заміну, забиває 3-0! Чудова подача від Євгена Коноплянки. І тепер він записує ще й на свій рахунок гольову передачу. І подивіться, як же ж виграв головою, на випередження зіграв Сергій Рибалка, і це 3-0. Це 3-0. 85-та хвилина. 5 хвилин, можна змінити когось з лідерів. Ярмоленко вже видно, що втомився. Нехай Зінченко зіграє. На якась затримка. Спочатку таке враження, що Ромоленко не зрозумів, що його змінюють. Ну, не найкращий матч для Ярмоленка, звичайно. Заробив він один із штрафних, після якого був і пенальті. Але може краще наш лідер. 3-0. Все добре. Поки що все добре. Степаненко. Віддає на Зозулю, але тут спину, одразу ставлять спину Роману. Ну і головне не пропустити. Зараз для психологічної стабільності краще не пропускати взагалі. У Ірландії моментів за весь матч так і не було. І це дуже добре. Це означає, що в захисті ми грали непогано. І Кучер! Тільки я почав казати про непоганий захист, як Кучер хотів собі зрізати у ворота. Кутовий для Північної Ірландії. 4 хвилини додано. 3-0. Ясно все з результатом, кому буде 3 очки, але не ясно ще кінцевий рахунок. Розминаються українці, чомусь вже
Три заміни зроблено, але... Вирішив Тимощук і Кравець, якщо я не помиляюсь, порозминатись. П'ятов. Чітко. Чітко зіграв П'ятов в сьогоднішньому матчі. Зозуля віддавав на Зінченка і все. На цьому матч закінчується 3-0. Вітаю вас з перемогою. Три очки здобуває збірна України на Євро. Програвши перший матч у німців 0-1, тепер 3-0 виграють у північних ірландців. Ну і, звичайно, чекаємо результату матчу Польща-Німеччина і готуємось до поляків. Вирішальний матч для українців саме з поляками. Ну, якщо будемо так грати, то є надія на гарний результат. Попереду нас чекає нарізка найкращих моментів. Пригадаємо, звичайно, її з приємними емоціями. Я з вами прощаюсь. Для вас матч коментував Дені 3D. На все добре.